Рай для ласунів. У 2021 році на Дніпропетровщині збільшилося виробництво солодощів. Про це повідомляють в обласному департаменті економічного розвитку. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросло виробництво шоколадних цукерок, тортів та кондитерських виробів. І майже вдвічі – тістечок. Як народжуються смаколики, бачила наша Лада Донець. Тонни шоколаду, автомати з начинками, цукерки на конвеєрі та гіркувато-солодкий аромат у повітрі. Така атмосфера на найбільшій шоколадній фабриці у Дніпрі. Фасувальниця з 20-річним досвідом Лариса Новіцька розказує, шоколадом ласують у кілька прийомів. Спочатку очима, потім відчувають на смак. Наші конфети найвкусніші, ми їх всі любимо, самі кушаємо і другим рекомендуємо. Фасуванню цукерок передує декілька етапів. Спочатку готують шоколадну масу. Какао-боби для цього закуповують за кордоном. Перш ніж знайти форму, шоколадна маса піддається темперуванню. Після цього шоколад стає більш твердим, а поверхня – і блискучішою. Тепер отриману масу можна змішати з фундуком, родзинками, кунжутом, мигдалем. Далі – формування солодощів. Шоколад повинен таяти у вас в роті, а не в руках. Але це така думка не стосується літу, коли на вулиці температура 40 градусів. На пакувальній лінії цукерки наряджають у блискучу фольгу. Так шоколадка чекає свого зоряного часу. Шоколад – то ціле мистецтво, каже шоколад'є Дмитро Левченко. Існує чимало показників його якості, але найголовніший – смак, кажуть на фабриці. За одну зміну там виготовляють до 10 тисяч коробок цукерок. Ми дуже багато продаємо в Восточній Європі, у нас є філіал в Польщі, представництво. Ми продаємо в Америці, в Канаді, в Чилі, це якщо говорити про Северній Америці, Южній. Продаємо в Юго-Восточній Азії, в Китаї і от навіть в Австралії. Шоколад дніпровської фабрики смакують у більш ніж 30 країнах світу. В Україні, кажуть, найпопулярніший – молочний. На Дніпропетровщині у 2021-му солодощів почали виробляти більше, акцентують в обласному департаменті економрозвитку. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилось на 36% виробництва шоколадних цукерок, на 16% тортів та кондитерських виробів та майже вдвічі виробництво тістечок. На Дніпропетровщині працює більш ніж сотня потужних харчових і переробних підприємств. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».